можуть займатися цим невтомно годинами поспіль. Гігантські апетити лева задовольняють до 20 левиць. Льова, ти йдеш? Дома додивитися. Наш Льова – великий економіст. Каналів вдома мінімум, інтернет ледь повзає. Лев Михайлович, ось дивіться. За телебачення ви платите, за інтернет, за мобільний зв'язок. А в «Київсталі» все це разом за півціни. І ще для дружини на подарунок вистачить. Вигідно, коли все разом. Підключайте домашній інтернет, телебачення та мобільний зв'язок від «Київстар». Знижка 50% назавжди. «Київстар» – 20 років з Україною.